Мене звати Вадим Карп'як, і далі ми підхоплюємо розмовні студії телевізійного марафону. Отож, почнемо з однієї з найважливіших тем, яка є зараз. Сполучені Штати, наші надійні партнери, продовжують допомагати Україні перемагати Росію. На зв'язку з телемарафоном Оксана Маркарова, надзвичайно повноважна пані посол України у Сполучених Штатах. Пані посол, вітаю. Вітаю, Вадиме, вітаю, Україна. Я почну з питання, яке зараз найбільше цікавить українців. Виділення обіцяних 40 мільярдів доларів воєнної допомоги Сполученими Штатами. Ми знаємо, що в Сенаті голосування застопорилося через те, що один з американських сенаторів вимагає створити якусь контрольну комісію, котра контролюватиме ефективність використання цих грошей американських платників податків. Наскільки є шанси, що до 19 травня, як кажуть спеціалісти, це питання мусить бути вирішене. Інакше ми залишимося тимчасово без допомоги. Вирішиться до 19 травня? Ми всі докладаємо зусиль для того, щоб вирішилось якнайскоріше. І дійсно, ми сподівалися, що вже в минулу п'ятницю і Сенат був настроєний повністю на голосування, однак процедурно, так саме так, як була запроваджена сенатором Ренполом ця правка, було неможливо завершити четвер голосування. Тому сподіваємося, що вівторок, коли Сенат повернеться до роботи, це буде одним з перших питань, до якого Сенат повернеться. І ще раз хочу наголосити, що цей законопроект має дуже сильну двопартійну підтримку. І навіть Республіканська партія, членом якої є сенатор, який заблокував це на минулому тижні, дуже активно зверталася під час голосування і після того, для того, щоб цей процес розблокувати. Тому я думаю, що у нас є всі шанси. Американський народ це підтримує, адміністрація підтримує, президент підтримує, обидві партії. І нам треба якнайскоріше, щоб цей законопроект був проголосований, щоб і військова, і фінансова, і енергетична, і всі ті підтримки, які він розкриває для України, були отримані якомога швидше. Оксано, конспірологи українські вбачали в цій затримці голосування якийсь шлях, точніше, невидиму руку Москви. Такого ж немає, я сподіваюся. Ну, дивіться, я думаю, недооцінювати вплив непрямий якийсь Москви на дуже багато процесів в багатьох країнах, включно Сполученими Штатами, не можна. Однак в даному випадку цей законопроект рухається надзвичайно швидко. Якщо ви порівняєте всі інші зміни до бюджетів Сполучених Штатів, а я як колишній міністр фінансів дуже добре розумію процедуру тут, цей законопроект просувається дуже стрімко. І тому, так, для нас погано, що заблокований був цей законопроект і не вдалося проголосувати його ще на минулому тижні. Але я думаю, що на сьогоднішній момент активно йдуть поставки попередніх допомог. І великі дуже шанси у нас на наступному тижні, що Сенат його підтримує. Сподіваємось, президент Байден відразу його підпише, і ми почнемо вже говорити про конкретне наповнення цієї допомоги. Я хочу також звернути увагу, що в пакеті не тільки допомога безпосередньо Україні, але й також пов'язана з війною в Україні, допомога, яка дозволить вирішити деякі питання з харчовою безпекою, розбудову безпосередньо поновлення спроможностей американської армії. Тому, ще раз, я не бачу причин, чому б цей законопроект не був проголосований. У нього дуже широка підтримка. Ну так, експерти кажуть, що дуже багато грошей, які виділяються, вони все одно залишаться всередині економіки Сполучених Штатів, тому що будуть оплачувати цими грошима товари, які виробляє американська економіка, але будуть просто ці товари передаватися Україні. І у зв'язку з цим цікаво, і що саме мається на увазі під цією допомогою, бо ми традиційно говоримо про зброю, але йдеться, от із ваших слів, я розумію, також йдеться не лише про зброю, а якісь супутні товари. Що це може бути, чи вже можливо навіть, що це є? Дивіться, в законопроекті дуже чітко левова доля, звичайно, це військова оборонна військова допомога. Це все, що буде передаватись Україні або купуватись для України за трьома різними програмами, так звані президентські виділення. Це найшвидша програма, коли просто виділяється те, що є на озброєнні в Сполучених Штатах. Це так, як ми отримали чудові гаубіци, які всі вже можуть побачити в дії. І ми дуже раді, що вони активно і ефективно застосовуються нашими збройними силами. Це також програми, дві програми закупівлі.
Але також прошу звернути увагу, що вперше в змінах до бюджету 8,5 мільярдів доларів, такої суми ми ніколи не отримували, це фінансова підтримка, з якої 7,5 – це пряма підтримка, яка піде в український бюджет. І, як ви знаєте, це те, що нам дуже потрібно, тому що міністр фінансів і президент Зеленський в своїх зверненнях до колег звертав велику увагу на те, що через війну, через всі дії Російської Федерації, які спрямовані не тільки проти цивільних, не тільки проти наших будівель і домів, але й проти українського бізнесу, фактично, у нас велика частина бізнесу знищена. І тому пряма підтримка бюджету для того, щоб ми могли вчасно сплачувати і пенсії, і видатки, і енергетичні закуповувати товари, це дуже важливо. І Сполучені Штати повністю відкликнулись на запит, який був озвучений ще раз президентом, прем'єр-міністром, міністром фінансів, і велика частина – це пряма підтримка бюджету України. Також є гуманітарна підтримка в цьому пакеті. Прекрасно чути, що цей законопроект користується двопалатною підтримкою. Є сподівання, що іще одна ініціатива України буде така ж підтримана. Президент Зеленський звертається до Сполучених Штатів зараз з тим і з закликом, щоб Конгрес і Сенат визнали Росію країною-спонсоркою тероризму. Що на це каже Вашингтон? Це дуже важливе для нас рішення, яке ми хочемо отримати від нашого стратегічного партнера. Дійсно, президент Зеленський вже певний час говорить про і просить нашого партнера розглянути таку можливість. Це рішення, яке виноситься департаментом, державним департаментом, воно не вимагає насправді рішення Конгресу, і ми очікуємо на таке рішення. Однак ми бачимо і дуже раді велику підтримку цього рішення, поки адміністрація дивиться і зважує на всі ці питання. Воно, до речі, у нас одне з топ-пріоритетів в так званому списку санкційному, да, який не тільки Україна просить, а й група експертів під керівництвом Андрія Єрмака і Майка Макфола, які розробили. Тому це дуже важливе питання. І ми бачимо, що і спікерка Палати представників Ненсі Пелосі, і в Сенаті також зареєстрована резолюція, яка фактично закликає адміністрацію, вона двопартійна ця резолюція, двома сенаторами від обох партій зареєстрована. Ми дуже сподіваємось, що опрацювавши це питання з точки зору юридичних і інших моментів, Державний департамент прийме таке рішення і визнає Росію країною-спонсоркою тероризму. Це дуже важливо, тому що таке визнання фактично матиме ефект на прискорення дуже багатьох санкцій і унеможливить багатьом країнам, які на сьогоднішній день десь там намагаються зберігати нейтралітет чи робити вигляд, що їх це не стосується, після того, як країна потрапляє в таке визнання, стає, ну, якщо не неможливим, то дуже ризикованим для всіх фінансових систем, для всіх компаній співпрацювати з компаніями, громадянами чи інституціями з такої країни. Тобто це рішення повинен ухвалити Держдеп. Це спрощує, звісно, але, на вашу думку, за чим затримка? Що може стати на заваді? Це питання, яке просто це дуже-дуже потужний інструмент, який на сьогоднішній день застосований тільки до 4 країн взагалі в світі. І фактично ми ж з вами розуміємо, я думаю, що тут причини такі самі, як і в складності, наприклад, ухвалення деяких серйозних санкцій, які Сполучені Штати ухвалили, а наші європейські партнери намагаються ще знайти модальність, як їх ухвалити. Наприклад, ті ж самі газові і ембарго щодо газу і щодо нафти. Тому що як тільки ухвалюються певні санкції, вони стосуються всіх, і відповідно для Сполучених Штатів дуже важливо тримати цю трансатлантичну єдність і узгоджувати санкції з усіма партнерами, щоб ці санкції були не тільки Сполученими Штатами запроваджені. Відповідно, назвавши Росію країною-спонсоркою тероризму, треба розуміти, що всі, хто продовжують працювати з Росією після цього, будуть під ризиком санкцій. Це значить в тому числі ряд союзників, партнерів, наших держав, колег також, які досі купують щось у Росії, в тому числі, наприклад, критичний якийсь імпорт енергетичний. Зрозуміло. В такому випадку є сенс припустити, що американці, поки розмірковують над цим статусом держави-спонсора тероризму для Росії, планують якийсь наступний пакет санкційний, який не такий жорсткий, але все ж таки болючий і відчутний для Росії?
Ми плануємо у всіх напрямках. І насправді питання щодо визнання держави спонсором тероризму ми постійно піднімаємо, як ви вже зазначали, від президента до всіх нас. Міністр Кулеба постійно це питання піднімає своїм колегою. Але водночас абсолютно ви праві, ми працюємо над всією лінійкою санкцій. От можна почитати цей між наших партнерів-експертів документ, але ми просимо ще навіть більше. Тобто санкції на всі російські банки – це пріоритет номер один. І там ще є дуже багато, що можна зробити. Санкції на всі російські державні компанії, і не тільки державні. Санкції на всіх так званих пепів або всіх, хто має будь-яке відношення до прийняття рішень державницьких на федеральному, місцевих урядах в Росії. Тому ми працюємо над всім. Я хочу сказати, що ми практично в щоденному режимі подаємо нашим колегам додаткову інформацію, яка може і повинна призвести до накладання санкцій. Це непростий процес, тому що і департамент Трежері, тобто Міністерство фінансів, Міністерство торгівлі і Державний департамент, три фактично міністерства, тут задіяні в процесі накладання санкцій. Є певна процедура і треба доводити по кожному накладанню санкцій, треба мати доказову базу. І ми дуже активно працюємо, щоб забезпечувати нашого стратегічного партнера з нашого боку всією інформацією, щоб така база у них була. Ну, фактично, тобто ви виступаєте в багатьох іпостасях там. І ваш міністерський досвід в Україні теж дається в знаки, так? Ну, сподіваюся, що допомагає, так. Але насправді я тут, можна сказати, на вістрі атаки. Але всю цю інформацію ми отримуємо з дому, і команда працює величезна, насправді. І в Міністерстві закордонних справ, і у всіх міністерствах, в Кабінеті міністрів, Офіс президента. Тобто це така велика команда вдома, яка працює над тим, щоб ми швидше запроваджували санкції. Нехай ця робота увінчається успіхом. Ми всі тримаємо за це кулаки, вболіваємо і докладаємо своїх зусиль. Дякую, Оксано, за те, що знайшли для нас час. Оксана Маркарова, надзвичайно повноважна пані посол України у Сполучених Штатах, була з нами в ефірі. Продовжуємо марафон.